Я би хотів, щоб у нас це була ніяка неформальна зустріч. Щоб ми з вами поговорили про життя, про те, як ви бачите далі розвиток Національної гвардії, що нам треба робити з хлопцями, які зараз в Національній гвардії, кого будемо набирати, товариші керівництво і начальство, на? Які у нас є проблеми на наступний рік, і як ми будемо разом з вами будувати нову якісну Національну гвардію. Ми ж з вами фактично з нуля почали рік тому. Нічого не було. Ні техніки, ні машин, ні бронетехніки, ні навчання, ну ніц. І ви, хлопці, взяли на себе цю відповідальність разом з міністром, разом з Степаном Тимофійовичем Полтораком. І ми крок за кроком фактично зробили не просто якесь там поліцейське формування, а ми зробили воєнізоване формування, мета якого захист громадян України як всередині країни, так і фактично ви пішли на фронт. Ніхто не очікував, що ми станемо воюючою країною, але бачите, товариші, як відбувається, за свою свободу і за свою незалежність треба боротися. І світ такий за останній час став жахливий, що от куди не подивишся, всюди стріляють, всюди воюють, і при всьому всюди присутня хто? Росія. От, ну не пощастило нам з географічною картою. Такий у нас сусід, якого треба зупиняти, і ваші хлопці, і Збройні Сили України разом його зупинили. Якщо б не Національна гвардія, якщо б не Збройні Сили України, один Господь Бог знає, куди би ця російська навала могла дійти. І тут, знаєте, перед тим, як ми дійдемо до наших справ військових і нацгвардійських, я просив би, щоб ми помінули тих, які загинули. Тих хлопців, які дійсно свою душу і тіло поклали за нашу країну. Дякую. Прошу. І так, дивіться, ми з вами за рік що зробили? Нову техніку купили, збільшили спискову чисельність, почали тренувати і навчати. І американці перші, які приїхали на навчання наших хлопців. Затвердили проєкт по будівництву нового тренувального центру, який треба реально добудувати і зробити. Підвищили грошове утримання. Там до кінця року у мене, за даними, десь 250 квартир ми повинні віддати військовослужбовцям Національної гвардії. Цього, звичайно, далеко недостатньо, але перше, що треба зробити, це забезпечити квартирами сім'ї загиблих. І тут я прошу керівництво Національної гвардії, Арсен Борисович Вас, щоб ми те, що пообіцяли, щоб ми виконали. На наступний рік треба дивитися, в першу чергу, по фінансуванню і по навчанню, і по тренуванню. Мені би дуже хотілося, щоб ми максимально підвищили і грошове утримання, і матеріально-технічне забезпечення, але я прошу всіх бути реалістами. Реалістами в тому, що ресурсу є стільки, скільки є його є. І тому зараз дуже важливо, щоб ми його правильно використовували, цей ресурс. Щоб гроші, які відправляються на національну безпеку і оборону, мали найвищий ефект. Якщо ми тренуємо, то це означає, що ці хлопці, яких ми натренували, що вони потім через 3 місяці не пішли з Національної гвардії. Тому треба всіх переводити максимально на контракт і треба забезпечувати до контракту соціальний пакет. Я хочу просто почути вас, що ви про це все думаєте. Друге, по озброєнню військовій техніці. Ну, перше, це фактично вперше, да, в Національної гвардії з'явилась броня. Раніше у вас же ж, крім БМП, нічого не було. БТРи були. От, зараз вже з'явилась броня. Ми накупили нових кразів і броньовані, і багато дуже нової техніки. Тепер треба зрозуміти, який ваш план на наступний рік, що нам треба ще додатково докупити. Засоби зв'язку і система зв'язку. І четверте, це у нас повинна бути повна взаємозв'язок між Національною гвардією і Збройними силами України. Тому що ви зараз виконуєте функції не тільки внутрішньої безпеки, ви зараз виконуєте функцію охорони української держави і фактично ви воюєте так само на фронті, як і воюють Збройні сили України.
І тому логістика взаємовідносин між Національною гвардією і Збройними силами повинна бути повністю зістиковано, щоб техніка, яка в Національній гвардії, була така сама, як техніка у Збройних силах. Засоби зв'язку, які у Збройних силах, повинні бути такі самі, як засоби зв'язку в Національній гвардії. Щоб ви один одного розуміли без зайвих слів і без зайвого зволікання часу. Плюс треба, щоб ви мені сказали, що нам треба від наших західних партнерів. Ще по додатковому тренуванню, по амуніції, по навчанню і по технічній допомозі для Національної гвардії. Окрема торші програма – це по адаптації тих хлопців, які були в зоні бойових дій. Країна стала країною війни і поколінням війни, і тому, як правило, дуже багато хлопців повертаються з антитерористичної зони антитерористичної операції і це розпоширено у всіх країнах світу, у американців та сама біда – це проблема реабілітації. Реабілітації, в тому числі посттравматичний синдром, який є у хлопців. І я вже розмовляв із американцями, і з канадцями, з тим, щоб вони нам дали допомогу для того, щоб провести повноцінну реабілітацію наших хлопців. Плюс робота в сім'ях. Розумієте, тому що хлопці повертаються з війни, я багато спілкувався із сім'ями. Після війни і після пострілів, коли тебе обстрілюють і коли ти захищаєшся, світ дуже міняється. І тому нашим воякам і нашим хлопцям треба допомогти повернутися до нормального, в тому числі, сімейного життя. Для нас саме важливе з вами – це не тільки те керівництво, яке тут зараз присутнє за цим столом. Ви краще від мене знаєте, що саме важливе – це кожен бієць, кожен солдат, який є у ваших підрозділах. І підтримка всередині між ними, як один другого підтримують, як вони товаришують, як вони захищають один другого. І тому найбільша цінність будь-якої армії – це не тільки і не стільки генерали, а це кожен український військовослужбовець, кожен вояк, який дійсно пішов служити країні. Я вам наостанок скажу, що я би дуже хотів, щоб війна закінчилась завтра або навіть сьогодні. І для цього і Захід робив все можливе, і ми робимо все можливе дипломатичними шляхами, але треба дивитися правді в очі. Він не збирається вступатися. І російська військова агресія проти України, а тим більше зараз нова поведінка Росії, і фактично вони запалюють гарячі точки в цілому світі, є свідченням того, що Росія не просто не змінила своєї поведінки, вона залишається на темній стороні. Росія і російський режим залишаються на темній стороні, і світ поділений на біле і чорне, світ поділений на добро і зло. І от Росія саме знаходиться там, де є зло, і там, де виключно темні сили. І ми повинні з вами усвідомлювати, що з карти вони нікуди не подінуться. Тому, дорогі друзі, без сильних Збройних сил і без сильної Національної гвардії жодна країна не відбулася. Ми отримали сильну Національну гвардію і сильні Збройні сили, тому ми сьогодні не просто існуємо, а ми сьогодні рухаємося і боремося. І треба буде ще десятиліття на те, підкреслюю, десятиліття, на те, щоб сформувати таку сильну державу, яка не дасть можливості будь-кому захоплювати наші території і відправляти свої війська на те, щоб підривати основи національної безпеки і основи незалежності нашої країни. І від того, як ви будете захищати країну, залежить дуже багато. В тому числі і як буде працювати бізнес, як буде розвиватися економіка. Тому що зараз основна проблема, яка стоїть у всіх інвесторів, як червона лампочка, це війна на Сході. Да, вони всі знають про те, що багато зроблено в дерегуляції, боротьбі з корупцією, багато не зроблено в боротьбі з корупцією, тому що це процес. І це природньо, да? Корупція – це один з елементів, які стоять на шляху до інвестицій. Але основне питання зараз у них – це безпекова стабільність. Гроші ніхто не буде вкладати до того моменту, доки вони не зрозуміють, що ці гроші захищені.
ризики, які пов'язані з бюрократією і іншими складовими, вони, звичайно, зважують. Але основне питання зараз для економіки країни і для зовнішнього інвестора – це захист зовнішніх інвестицій. І тому ви захищаєте не тільки громадян країни, ви захищаєте не тільки наших спокій, ви захищаєте не тільки нашу територіальну цілісність, але ви ще й захищаєте економіку. Тому давайте, товариші, я хочу послухати, які ваші бачення. Товариші офіцери, прошу, питання. Дозвольте. Начальник управління бойової та спеціальної підготовки Національної гвардії генерал-майор Гарчо. Ми на сьогоднішній день вже розробили і проводимо програми бойової та спеціальної підготовки Національної гвардії за стандартами НАТО. Але, вирішив все це питання і маючи вже досвід проведення спільних українсько-американських навчань, ми столкнулись з проблематикою, яка потрібна вирішення з вашою допомогою, з допомогою уряду України. Це заключається в тому, що для підготовки, в дальнейшем підготовки підрозділів в Національній гвардії, Міністерства внутрішніх справ, нам потрібно вирішити питання про розбудову міжнародного навчального центру з підготовки поліцейських сил, метою якого буде це підготовка підрозділів Міністерства внутрішніх справ, Національної гвардії за поліцейською тематикою протидії тероризму всередині нашої держави, також охорони громадського порядку за стандартами стран Європи. Старе. Так точно, старе. Там, де ми були, все це дивили. Я там не був. Там Степан Тимофійович, це то, що Степан Тимофійович рік тому показував спочатку, цей проєкт, так? Так, да. Цей проєкт, командуючи, може, цей даний проєкт. Скільки там був загальна вартість цього проєкту? Хто пам'ятає? Ну, близько 500 мільйонів, близько 500 мільйонів. Бо комплекс цей враховує будівництво і очисних споруд, ну комплекс, військовий комплекс повинен бути з очисними спорудами, з енергозабезпеченням своїм власним. Тобто у нас пройде так, у нас зараз дозволена загальна штатна чисельність Нацгвардії 60 тисяч, правильно? Так. Арсен Борисович, а у тебе буде в системі національної поліції скільки? До 150. Ну, то це вже загалом 210. Тобто фактично мова йде про те, що 210 тисяч людей десь треба тренувати. Так, так. І петрівців не вистачає точно для цього. Так, не вистачає, однозначно. І там є тут полігон, так. І тут полігон, так. Тобто я думаю, що нашим проєктом, Арсен Борисович, на наступний рік повинно стати по Національній гвардії точно початок розбудови міжнародного навчального центру. Так. У західників попросимо техніку, а саму інфраструктуру візьмемо на себе. Симулятори, тренажерні. Медицинська база, то, все це. Так, так, я пам'ятаю. Жилі модулі, так, територія там розпланірована. І це все більше того, ще і Збройні сили там будуть теж мати можливість проводити тренування. Ми достигаємо цілі, не тільки тренуються підрозділи наші. І враховуючи досвід Європи, туди можуть приїжджати і також підрозділи стран Європи, також проводити спільні навчання. Добре, що ви це питання підняли. От, я піднімлю це питання з нашими американськими і канадськими друзями з приводу того, але тут треба мені дати технічне завдання. Значить, хлопці, за вами конкретне технічне завдання. Кому дзвонить, я знаю. Тепер треба, щоб ви мені сказали, з чим дзвонити. От давайте, Арсен Борисович, це візьмемо як основний проєкт по Національній гвардії на 2016 рік. Тобто я візьму на себе частину фінансування по інфраструктурі, по бюджету і отримання технічної допомоги від американців, канадців і британців. А за вами, товариші, конкретний список, що треба зробити. Прошу. Начальник управління пробувальним складом полковник Ященко. Дозвольте. Нас турбує питання реабілітації психологічної учасників АТО. Якщо ще ті, які в нас залишаються служити, ми їх психологами своїми забезпечуємо, то ті, які вже звільнилися і знаходяться в областях, постанова Кабінету міністрів Березнева не виконується. От на сьогодні жодної копійки, яка була цією постановою передбачена, а це 50 мільйонів гривень майже, не використано. Тільки Державна служба з питань ветеранів війни та АТО планує таки на 16 жовтня тендер проводити. А у нас, на секундочку, вже по областям нараховується більше 700
військовослужбовців, які потребують цього втручання. Вибачаюся, заступник по роботі за своїм складом, Ярослав Данович. Мова не йде про тих, які зараз приходять у нас службу. Тут питань немає. Ми їх забезпечуємо, супроводжуємо від початку до кінця служби. Мова йде про ті, які звільнені і стають на військкомати і таке інше. На сьогоднішній день чіткий механізм відпрацьований. Ми даємо контактні телефони тих людей, які звільнили посттравматичні травми, які мають. Вже більше 780 чоловік ми направили в центральні органи виконавчої влади на місцях. Але робота через військкомати і так далі, по ним не йдуть. Немає місць, немає спеціалістів, таке інше. Я напомню для офіцерів, Арсеній Петрович говорив про те, що в США, після того, як повернулися після В'єтнамської війни, там огромна була територія, кожен третій привлекався к ответственности за агресію. Или, получается, был осужден, или просто привлекался. И эта проблема, она от нас никуда не уйдет. Нам нужно срочно это делать. Значит, я, хлопці, подивився, який відсоток у американців так званого PTSD, це по-нашому посттравматичний синдром. 50%. 50% особового складу, які брали участь у бойових діях, мають посттравматичний синдром. У нас тут є два варіанти, товариші. Давайте обговоримо. Є ж ця Державна служба з питань ветеранів і учасників антитерористичної операції. Формально за питання психологічної реабілітації відповідають всі і ніхто. У Міністерстві оборони свої, у Міністерстві охорони здоров'я свої, у Нацгвардії свої, в Міністерстві соціальної політики свої. Я вже думаю, Арсен Борисович, може в нас така ситуація, може ми знайшли якогось путнього чоловіка і поставили вплоть до того, щоб поставити його або віце-прем'єром, або який би відповідав, розумієш, за фактично за реабілітацію учасників АТО і за координацію діяльності всіх цих відомств. Це сумасшедший визов для страны. Ну, тому що це ж не тисяча людей, це сотні тисяч людей, які брали участь у військовій операції. І ця бюрократія демонструє те, що всі пишуть плани, всі всім зайняті, да? Тільки от до людини воно не доходить. Я просто дивлюся, читаю, хлопці, от, ну, коли 10 хвилинки там з прем'єр-міністром записую, і оце приходять отакі тулмуди запитань. 30% запитань – це стосується учасників АТО, демобілізованих. І з цих 30% запитань левова частка повинна була бути вирішена місцевими органами влади, там місцевими підрозділами охорони здоров'я, і їм гроші на це дали. Але оця черствість жахлива. Не? Тобто всі гарно, от коли свято, давайте всіх привітаємо, державний прапор піднімемо, вручимо нагороди, а закінчилось свято і все, і забули за них. Тому я думаю, що нам треба тоді на уряді, Арсен Борисович, щоб говорити це питання. Це серйозна річ. І в поточній ситуації, коли країна воює, і коли в країні сотні тисяч військовослужбовців брали участь у військовій операції і будуть далі брати участь у військовій операції, давайте визначатися з приводу того, яка людина буде безпосередньо в Кабінеті міністрів відповідати за координацію діяльності всіх підрозділів по забезпеченню як мобілізації, так і демобілізації і реабілітації. І це ще людина повинна бути, яка реально пройшла війну, щоб він розумів, що це у нього в серці живе. Не якийсь бюрократ. У нас є кілька офіцерів, які, звідти, отримали ранення і травми, які не дозволяють їм служити зараз, в буквальному сенсі, але яких, я вважаю, можна от на це точно поставити. У нас, правда, є такий чудовий орган, парламент називається, там нікого не звільнити поки що не можна, ні призначити нікого поки що не можна. Да? Тому я думаю, що ми давайте підемо наступним чином. Торчі офіцери, значить, Арсен Борисович, будь ласка, разом з Збройними силами, зробіть конкурсну комісію і запропонуйте декілька кандидатів на те, щоб у нас в уряді був запроваджений конкретний координатор по координації всіх відомств щодо долі кожного військовослужбовця. Кого мобілізували, кого демобілізували, кого треба вилікувати, кого треба реабілітувати, де є проблеми в сім'ї. Який би мав відповідну компетенцію, ми його зробимо або спеціальним урядовим уповноваженим. А якщо ми отримаємо підтримку парламента, ну, то тоді ми його взагалі призначимо віце-прем'єр-міністром з цього питання. Я з полтораком за неділю вам доповім. Тобто, будь ласка, Степан Тимофійович, ви працюйте. От, залучіть, хто там нам може в цьому питанні допомогти. Це повинен бути воюючий офіцер, да, який має репутацію у військах і в Національній гвардії. І який має велике серце.
і ще дубину до серця, тому що всю цю бюрократію треба буде ганяти. Полковник Михайлик, начальник військово-медичного управління. Шановний пане прем'єр-міністр, у мене запитання таке, що завдяки роботі уряду за останні півтора року військова медицина, ну, як би ще не вирішила всі свої питання, але трошки повітря вже свіжого ми отримали. Благодаря цій праці в прошлому році ми змогли значно обновити свій склад санітарного транспорту. Як звичайного, так і в Національній гвардії з'явилось 10 броньованих машин на базі БТР-4М. Але саме таке питання на сьогодні насущне – це кадрове. Благодаря мобілізації трошки ми ці питання вирішуємо, але це тимчасовий захід. В 95-му році постановою Кабінету міністрів 820 була створена військово-медична академія, яка була підпорядкована Міністерству оборони. Ця військово-медична академія створювалася для підготовки військових лікарів-фахівців для Збройних сил та інших військових формувань всієї держави. Але в 2009 році від Міністерства оборони ми були проінформовані, що в зв'язку з недостатнім фінансуванням нам відмовлено в підготовці таких кадрів. Командування Національної гвардії зверталось до Міністерства оборони в цьому році з пропозицією, що основний тягар фінансовий гвардія бере на себе, тобто ті навчальні, хто направляються від Національної гвардії, на себе Національна гвардія бере фінансове забезпечення, речове забезпечення, умови проживання. Але тільки, щоб наші, ну, скажімо так, на рік нам потреба 10 фахівців. Щоб наші курсанти разом з курсантами Міністерства оборони знаходились в навчальному класі, для цих же ж потреб не треба інших якихось затрат від Міністерства оборони. Я просто поясню, це загалом є проблема на сьогоднішній день в освіті. Підготовка фахівців вузької спеціальності, на які сьогоднішній день потребують і Національна гвардія в тому числі. Починаючи від артилеристів, інженерів і всі практично військово-облікові спеціальності, значить, на сьогоднішній день навчальні заклади Міністерства оборони виключно готують для себе. Ну, мова йде, я з свого боку, коли займався цим питанням, значить, там багато корупційної складової, якщо приганяти гроші з одного відомства в інше і таке інше. Якщо замовлення є, як було раніше до 2009-го, по заявкам, по необхідності в таких фахівців, і ці навчальні заклади, вони працюють напряму із державного бюджету. Не приганяє з Національної гвардії Міністерства оборони, потім навпаки і таке інше. Це питання проблематичне, воно є, і на сьогоднішній день дуже гостро стоїть. Дивіться, хлопці, така корисна зустріч. Є і обратна ситуація, коли, наприклад, спеціалісти по кіберпреступності і всім остальним готуються тільки у нас. А вони потрібні не тільки нам, але потрібні і Міністерству оборони, наприклад. Да? Ну, тобто, таких речей є пересікаючися багато, і треба регулювати, видимо, на уровні. Ви підняли таке питання, яке, на превеликий жаль, випало з поля зору Міністерства освіти. Мова йде про те, що ми повинні були взагалі в державному замовленні на освіту визначити конкретний перелік військових спеціальностей, які потрібні для Міністерства оборони і для Національної гвардії. І для інших силових структур. Значить, це буде третє завтра доручення. Тепер, товариші, за вами. Арсен Борисович, ви з Полтораком переговоріть, будь ласка, з приводу того, що йому потрібно. За Національною гвардією конкретний перелік, який ми підготуємо і зробимо державне замовлення в 2016 році під конкретні спеціальності, які необхідні для Національної гвардії. Тому що, слухайте, ми мільярди даємо на державне замовлення. Уже юристів і економістів стільки, да, що на одного засудженого по 5 юристів. От, і на одне підприємство по 25 економістів. Тобто країні потрібні ті, хто сьогодні захищають країну. В тому числі це військові спеціальності, це військово-медичні спеціальності і це технічні спеціальності. Тому це третє рішення. Давайте тоді ми готуємо держзамовлення на 2016 рік з огляду на потреби Нацгвардії і Міністерства оборони. Хлопці, які ще ідеї? Дуже корисна зустріч. Дякую. Будь ласка.
Заступник начальника финансово-экономического управления полковник Козинцев. А це сейчас грошей будете просить? Никак нет. Видавать. Шановный Арсений Петрович, значит, планируется ли на уряде разглянуть питання стосовно унификации структуры грошового обеспечения шляхом збільшення розміру посадових окладів та окладів за військове звання? Тому що на фоні існуючих кучі надбавок, доплат, винагород, питома вага цих двох складових складає не більше 20%. Крім того, оклади за військове звання не розглядались з липня 1999 року. І на сьогоднішній день різниця між званням полковника і генерал-лейтенанта складає лише 10 гривень. Ну це смішно в наше время. Я не знаю, як в інших країнах, є такі факти чи ні. Крім того, після підвищення розміру мінімальної заробітної плати з 1 вересня, посадовий оклад за першим тарифним розрядом цивільного працівника складає 1378 гривень. Це посадовий оклад уборщиці. В той же час посадовий оклад командира бригади 1150-1200. Я розумію, що це нагрузка на пенсійний фонд, але щось треба робити. Тем более, что в Минсоцполитике есть какие-то наработки, но только кто-то их тормозит. Давайте згадаємо про те, що у нас було рік тому. Ви пам'ятаєте, яка різниця була в рівні грошового забезпечення між Нацгвардією, Міністерством внутрішніх справ, Збройними силами і всередині Збройних сил? Ми потратили півроку на те, щоб хоча б привести у певну відповідність. Тобто ті, які воюють, практично однаково зараз отримують. Це ми зробили. Пам'ятаєте, тому що була історія так, що військовослужбовець Збройних сил сидить в окопі, військовослужбовець Національної гвардії сидить в окопі, той самий окоп, так само росіяни обстрілюють, тільки в одного зарплата у два рази менше, ніж заробітня плата у сусіда. Цю частину ми зробили. Тепер друга частина, яка ви підняли. Вирівняли? Так. Зарплата вирівняна зараз з вашими колегами? Вирівняна. Вирівняли. І це коштувало, але ну, а як по-другому? Люди воюють, ну. Держава зобов'язана виконувати свою функцію і давати грошове забезпечення. Тепер друга проблема, яку ви підняли, як вирівняти всіх. І це не проблема пенсійного фонду. Це проблема видатків державного бюджету. Тобто ми дамо вказівку Мінсоцу взагалі провести перерахування разом з Міноборони і Міністерством внутрішніх справ і запровадити нову єдину уніфіковану формулу. І я подивлюсь просто, скільки це буде вартувати. Дуже важливо, товариші, щоб ви усвідомили ще раз, грошей є стільки, скільки їх є. І їх важливо дуже правильно використовувати. Це означає, що якщо у нас написано, умовно кажучи, спискова чисельність 60 тисяч, то нам краще мати 40 тисяч, але озброєних до зубів і навчених по вищій категорії, і знати про те, що ці хлопці сидять на контракті, серйозно заробляють, добре оснащення, мають обладнання і можуть воювати і боронити, ніж ми будемо мати 60 чи 160 тисяч, з яких 40 буде битися, а 100 будуть дивитися, як вони б'ються. Ну, я розумію, що це може не зовсім такі, знаєте, політично коректні речі, але це правда. Тобто нам потрібна не чисельність, а нам потрібна якість. І без контрактної нічого не вийде. Без контрактної армії це єдиний правильний підхід. Начальник юридичного управління, Головного управління Національної гвардії, полковник Щетінін. Шановний Арсеній Петровичу, шановний Арсен Борисовичу, і хотів би подякувати перш за все вам за оперативне і нагальне вирішення питань саме нормативно-правового забезпечення діяльності Національної гвардії. Саме от всі питання, які ми піднімаємо і виносять на розгляд уряду, значить, вони вирішуються в прискорені темпи і більш якісно. Але ж, значить, хотів би наголосити на такій проблемі, що 27 березня минулого року Верховною Радою був прийнятий закон України про запобігання фінансової катастрофи та створення передумов для економічного зростання в Україні, яким було внесено зміни до закону про пенсійне забезпечення військовослужбовців та деяких інших осіб шляхом зменшення максимального розміру пенсії до 70%, до рівня 70% відповідних сум грошового забезпечення. 6 травня минулого року Верховною Радою було прийнято постанову, якою наголошено Кабінету міністрів вжити вичерпних заходів, це саме з питань підвищення мотивації для проходження служби
Тобто повернення рівня максимального розміру пенсії до рівня 80%. Але ж на сьогодні Верховна Рада цей закон ще не розглянутий. Ми ж чесно говоримо, правда? Чесно. По-перше, ми ліквідували взагалі будь-яку спеціальну систему нарахування пенсій для всіх. Судді, прокурори, я розумію, що в сьогоднішній ситуації хотілося б, щоб військовослужбовці отримували більше. Але зараз всі повністю рівні в системі нарахування пенсій. Для того, щоб повернути пенсію і збільшити її, то треба відкість забрати. Ми ж не можемо зараз забрати з грошового утримання військовослужбовців. Правильно? Тобто зараз перед державою є стратегічні завдання. Стратегічне завдання – це платити нашим військовослужбовцям стільки, скільки необхідно платити. Стратегічне завдання – це побудувати навчальний центр. Стратегічне завдання – це доукомплектувати озброєнням і військовою технікою. Стратегічне завдання – зараз думати про тих, хто служить. А якщо економіка країни почне розвиватися, і якщо з'являться додаткові ресурси, тоді ми будемо думати про тих, які відслужили і знаходяться на пенсії. Зараз, хлопці, треба думати про тих, хто в окопах, хто в бою, хто в зоні антитерористичної операції, і той, хто з зброєю в руках зараз захищає країну. Тому тут треба вибирати. І мій вибір стоїть саме на тому, що ми повинні забезпечувати тих, хто сьогодні воює. Дякую. Ще питання, будь ласка. Це вопрос першого пріоритету. Мы перестраиваемся, мы говорим, тот, кто сейчас. После чего ясно, что они должны видеть свою перспективу. Второй приоритет, то, что премьер-министр сказал, может, вы не сильно услышали. Мы пришли к пониманию, что нам не надо раздувать Нацгвардию до 60 тысяч. Мы сделаем лучше 35, но это будет высокомотивированные, с хорошей зарплатой и с хорошей техникой бойцы. На что мы с вами идем? Контрактность полная, обеспечение, высокая мотивация. Отсюда пойдет уже и дальше пенсионное обеспечение. З вашого дозволу, пане прем'єр-міністр, пане міністр, я повторюся, повернувся із зони Придністровського сегменту Україно-Молдовського кордону, і там групування Національної гвардії – це виключно мобілізовані. І я вам хочу сказати, це в мене рідко буває, що я так хвалив, але я з всіма зустрічався в окопах, з усіма мобілізованими. Я хочу сказати, що дуже високий дух патріотизму і такого службового російське рвіння у мобілізованих. Мобілізовані – це Київ, Київська область. Всі вони бажають служити, всі вони бажають ще більш активних дій, тому що, я хочу сказати, а що цьому сприяло і передувало? От такому настрою. Ну, по-перше, якісний відбор самих мобілізованих, а по-друге, те, що всі знають, що гвардія укомплектована технікою, озброєнням, вирішено ряд логістичних проблем, і люди з задоволенням мобілізуються саме в Національну гвардію. Але на контракт, товариші, так само, на контракт треба підбирати виключно по тестам, на контракт треба відбирати виключно по здатності виконувати бойові завдання. Не так, щоб не взяли охоронцем на склад, так я піду, значить, служити в Національну гвардію. Ну, це також не зовсім політично коректно, але зараз не йде мова про політичну коректність. Зараз мова йде про сильні збройні сили і сильну Національну гвардію. Це означає система тестування, система навчання. Так само, як у нас в Національній поліції. Такий самий підхід. Полковник Баштовий, заступник начальника логістики. Шановний Арсенію Петровичу, у Україні виробництво боєприпасів здійснювалося тільки до стрілецької зброї лише на Луганському патронному заводі. Да, його вивезли. Зараз ця територія тимчасово не підконтрольна Україні. Виробництво ракетно-артилерійських боєприпасів зовсім відсутнє. Ведення не тільки бойових дій, але й підтримання бойової готовності, бойова підготовка, навчання особового складу потребує, щоб особовий склад стріляв. Стріляв з бойової зброї, з мінометів, з артилерії. Друге проблемне питання – це перехід на стандарти НАТО. Це і 308 калібр, і 5,56. Боєприпасів за півтора року ведення активних бойових дій з-за кордону практично неможливо завести на територію України. Тому назріло питання організації виробництва, власного виробництва в Україні боєприпасів до стрілецької зброї і до ракетно-артилерійського озброєння. Так, є така контора «Укроборонпром», вона не підчиняється прем'єр-міністру,
але я думаю, що ми проведемо серйозну дискусію з цього. Значить, є вже декілька проєктів по тому, щоб поставити лінії. От, я запрошую «Укроборонпром», Арсен Борисович, ви і Полторак. Там різні ціни цих ліній, від 20 мільйонів доларів до 200 мільйонів доларів. От, і, в принципі, для стрілецької зброї можна дуже оперативно поставити лінію. Що стосується інших боєприпасів, в мене просто немає зараз інформації про це. По стрілецькій зброї все понятно. Я думаю, що ми 16-й рік будемо мати свою лінію. А по іншим боєприпасам фахівців запрошую, і тоді будемо думати, що з цим робити. Арсенію Петровичу, шановний пане міністр внутрішніх справ, Арсен Борисович, ми вам щиро вдячні за цей візит. Повинен сказати Арсенію Петровичу, що цей візит історичний, тому що на моїй пам'яті, я 40 років служу, це перший прем'єр-міністр, який відвідав Головне управління Національної гвардії України. Ми вам щиро вдячні за конструктивне відношення до Нацгвардії і вирішення питань життя Національної гвардії. Вам, товариші, вдячні. Я вам дякую за вашу службу і за кожного вашого військовослужбовця, який боронить країну і служить народу України. Вам велика подяка і з святом захисника України.